В територіальних громадах функціонує ЦНАП. Крім того, в регіоні працює 105 віддалених робочих міст та 3 територіальні підрозділи ЦНАП. Навіть в умовах воєнного стану ЦНАПи продовжують функціонувати та надавати послуги громадянам. За 2023 рік ЦНАПи надали більше 726 тисяч послуг громадянам. Найбільш популярні з яких це послуги з реєстрації місця проживання, соціальні послуги, а також послуги з державної реєстрації нерухомого майна. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів номер 523, через ЦНАПи сільських, селищних, міських територіальних громадах повинні надаватися 222 обов'язкові послуги. Через ЦНАПи, утворені в адміністративних центрах районів, 364 послуги, а через ЦНАПи в містах, які облаштовані в містах обласного значення, 406 послуг. Наразі 23 ЦНАПи області впровадили всі обов'язкові послуги.